В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні у нас один із самих сприятливих днів місяця. Так що можна подавати заяву на шлюб, одружуватись. Шлюб буде міцний. Сьогодні ми можемо розпочати ремонт. Він буде дуже і дуже нас радувати своїми результатами. День сприятливий для реставраційних робіт, будь-якої складності, ну і також для всіх операцій з нерухомістю. У нас сьогодні день також дуже гарний для подружніх стосунків. А якщо не маєте пари, дайте собі інтенсивне фізичне навантаження. Також, якщо ви відчуваєте, біополе у вас на нулю, можна притулитися до дуба, побувати в нашому прекрасному парку. Тут є багато берізок, до сосни, і ви відразу відчуєте, як ваше тіло наливається силою. Але обнявши дерево, лише ставши до нього спиною, а не животом, як це деякі роблять відвідувачі. Сьогодні також слідкуємо за дітками, тому що у них, як і у дорослих, заряд енергії просто ядерний. Наш оберіг на сьогодні – це малахіт. Він сповільнює процеси старіння, дарує хоризму або онікс. Онікс – це той самий агат з чергуванням білих і світлих смуг. Агат в перекладі щасливий, якщо у нас якась болячка є, прикладаємо до тіла і наступає полегшення. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку риб. Останній, 12-й знак зодіаку. Саме нещасливий знак, але рибки, ми такі добрі, ми такі сентиментальні, співчутливі, ми віримо в чудеса, все загадкове. Ми дуже полюбляємо щось смачненьке, вуглеводи. Отож, сьогодні можна прості вуглеводи, борошняні вироби. Ну і, звичайно, будуть нам смакувати різного роду складні вуглеводи. Це різного роду каші. Зверніть також увагу на пшоняну кашу. Колись наші предки їли мало не щодня, тому в них був такий гарний зір. Сьогодні день слов'янської писемності і культури, започаткований ще в 2004 році. Християнство до нас прийшло із Візантії, і ось брати Кирило і Мефодій перекладали книги із грецької мови на слов'янську, створили абетку. Ще й сьогодні день народження, 827 році, Кирила, тобто рівноапостольного святого батька слов'янської писемності. Також сьогодні, з 1999 року, 36 країн святкує Європейський день парків. А який наш прекрасний центральний парк імені Леонтовича. Сьогодні ми згадуємо про те, що в 1543 році помер геніальний Миколай Коперник, канонік Фромбольського собору, лікар і по сумісництву астроном. Він створив геліоцентричний Всесвіт, тобто зупинив сонце і зрушив землю. Ось у мене за спиною ви бачите картину «Миколай Коперник розмовляє із Всевишнім». Ну, а нам усіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.